Історія військова, версія телевізійна. Обласна державна телерадіокомпанія спільно з організацією «Пошук Дніпро» розпочинають роботу над серією фільмів про історію бойових дій на території регіону. Про Велику Вітчизняну сказано багато, переконані ініціатори. Та про рідний край хочеться розповісти ще більше. До того ж, у військовій історії Дніпропетровщини чимало білих плям, про які сучасники просто мають знати. У циклах фільму будуть відображені бойові дії у різних куточках регіону, зокрема у Верхньодніпровську та Дніпродзержинську. Пошукові роботи вже у розпалі. У все озброєні і телевізійники. Перші 7 серій масштабного проєкту, розрахованого на декілька років, планують присвятити Криворізько-Нікопольській операції, у тому числі окупації, партизанському руху та Голокосту. Об этом никто никогда не снимал ничего, никто не рассказывал. На самом деле мы раскопали много материала, который уникальность этой операции, а важность этой операции, она чрезвычайно была важна вот именно в освобождении самой Украины. Естественно, хотелось это подать и рассказать другим. Задача областной телекомпании действительно популяризировать Днепропетровскую область, рассказывать о нашей истории, рассказывать о нашем быте. И этот проект сегодня даст возможность действительно планомерно, год за годом, создавать фильмы о каждом районе Днепропетровской области.